Степан Гриценко на базарі. З м'ясом дід стоїть на ринку. Вже багато часу. Підійшла одна бабуся. А по чим це м'ясо? Два карбованці і вріжу хоч з якого боку. Дуже цапик ваш худенький, а ціна ні в року. Я дешевше, дід їй каже, не віддам ні за що. Ви, якби отак хворіли, то були б не кращі. А навіщо ж було різать, як тварина хвора? А ніхто його й не різав, сам він здох учора.